Художниця Беата Куркуль почала зображувати прикордонників на своїх картинах із 2015-го. За її словами, отримувала фото для майбутніх ескізів від військових через соцмережі. А перші зарисовки, якісь картиночки, вони були зроблені, щоб просто підтримати. Перші замальовки були зроблені для того, щоб підтримати наших хлопців на Червоній Таловці, аби підняти їм настрій, а потім ось так вийшло. Ідеї, думки, а далі долучилися і прикордонники, вони надсилали фото, ділилися своїми історіями, своїми думками. Скидували фотографії, вони ділилися своїми якимись історіями, своїми мненнями. Начальник Чопського прикордонного загону Руслан Цап'юк каже, познайомився з Беатою Куркуль у 2015-му в Маріуполі, де проходив службу. За його словами, вона разом із чоловіком допомагала як волонтер, а потім почала малювати. Коли солдат, офіцер мобілізований на той час, бачать, що про них хтось піклується, до них приїжджає, з ними спілкуються, їм дарують якісь картини, їдять кашу, це дуже позитивно сприймається. І вони були дуже довольні, причому як мої військовослужбовці, так і Беата, яка є моїм другом. Є картина, Беата намалювала, і там зображено 12 прикордонників, які йдуть в небо. Це 12 прикордонників на той час мого Донецького прикордонного загону, які загинули під час виконання своїх обов'язків. От та картина, вона має особливе значення. Відвідувач виставки Олександр Федулов розповідає, прийшов подивитись картини і підтримати сестру, яка віднедавна працює прикордонником. Ми тут уже скільки времени живемо. Ми тут скільки часу живемо? Знаємо. Тут здебільшого наші прикордонники, митники, залізничники. Ми підтримуємо це все. Вони нас оберігають. Ось ця картина, як ангели-охоронці. Ну, для мене це ніби духовний світ переплітається з фізичним. І Господь, і ми боремося за правду Божу на цій землі. Якось так, можливо. Сражаємося за Божу правду на цій землі. Ну, як-то, от, мабуть, так, може бути. Художниця Беата Куркуль після завершення виставки передала свої роботи Чопському прикордонному загону. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному.